Ранок починається з випасання новоприбулого свіженького ціленького хробачого екіпажу FPV-шників. Окрему ліцензію отримувати не потрібно. Побратимам з 38-ї дякуємо за підгін цілі та за плідну співпрацю. Ох, які запаковані! Диви! Козаки, тільки не лупіть знову вуличну вбиральню, вона цього разу пуста. А ось у будівлі засів новоприбулий екіпаж хробачих пілотів FPV в повному складі. Ну та й в'йо. Порожняк ганяєш, херню показуєш. Не поспішайте з висновками. Спершу подивимося ззовні. Дрон на підході. І прошу пана, звичайна сьома рама БЧ вагою до 1,5 кг. Другого поверху нема, але хорбачня сидить у підвалі. І зараз буде допрацювання залишків. Вулична вбиральня ціленька, то щоб її не пошкодити, розвертаємо напрямок майбутнього в'йо. Вибачте за чорний гумор, розумію, що то чиєсь майно. Але у його залишках сидить екіпаж хробачих FPV-дронів. І їм не жити. Мало що лишилося із першого поверху після приходу одного такого тяговитого боєприпасу. Спостереження беззупинно відбувається. Ми не знаємо глибину підвала під цією бетонно-цегляною будівлею. Тож для чистоти совісті експерименту її треба негайно допрацювати. 3, 2, 1. Зіка хробаччо. Стан складання того карткового будиночку задовільняє. Незалежності від розмірів підвалу, хробаки, все. То було 2 саморобних цукерка вагою по 1,5 кг. Силами інженерів 414 Абубаса. Донесені на звичайних дронах на 7-й рамі. Вбиральня, до речі, залишилася цілою. А тепер перейдемо до пруфів, звідки там взялися хробачі пілоти. То, наприклад, коли новоприбулі хробачі свіжі довбойоби, безпосередньо наблизившись до кринків, шукають собі місце для розташування. Зробивши перший пробний виліт FPV і засвітившись тим самим осі очію, зараз вони пробують так бездарно щось виконати в плані переміщення, адже поряд плюхнулася 82-га міна. Почули дрона, заховались. Добре, полювання починається. F7 команди кліми птахів Мадяра довго запрошувати не треба. Ось хатинка, ось внизу. Ще маємо другий ракурс того приходу, бо фільмуємо і ми, і колеги. Але хробаки в ній засіли, тож треба їх наздоганять. Я наголошував, що пріоритетність детоксикації екіпажу хробачих FPV-пілотів вища за знищення декількох танків. Адже ці гінюки за пару діб чергування здібні накоїти лиха не менше, залишившись живими. Трошки пришвидшимо, щоб невідривність процесу було можливо спостерігати. Хвилинка у них на роздупління. О, починають виколупуватися. Перший пішов. Командир без речей. Все. Свисток стаду. Стадо збирається. І починається цікавий тріп вулицями. О, побігли. Раз, два, три, чотири. Видно у них щогли, обладнання. Свіженьке все, чистеньке, поки трохи припорошені, але ще зовсім такі живі. До сусідньої хати поперли. Спостерігаємо уважно далі. Ну, заховалися вони у сусідній хаті так собі. Вон хробак бачить, чує наявність дрону. І поперли наступний перехід. Перший, другий, третій, четвертий. О, щось відвалилося від другого. Але третій заощадливий забирає. С
Все своє ношу з собою. Де ж ви біжите? До наступної хати. Да, ця посиліша. Перший, другий, третій, четвертий вон. Добігає, скорючившись. Тут вони перебували недовго. Визначивши цю хату, очевидно, для місця на ночівлі, вони скинули тут весь свій крам, до котрого ми потім повернулися, і на порожнячку побігли на рікогнісіровку. Пошук позицій для польотів. Вон по тіні видно, що вони повністю розвантажені, хробаки. Лише зброя, броніки, каски. Ну і четвертий завжди відстає, якийсь на них кіловий. Оп, ревізія найближчої хати. Вон далити тут уже нема чого. Тут хробачня вже давно напрацювалась. Тобто виключно підбір позицій для польотів. Але ні, хробаки, цей вибір якийсь ненадійний. Ми її зсипемо одним пострілом. Все, не сиділися хробаки. Прямують далі шукати. Перший пішов, другий, третій. Побігли. Примітно, що четверту лишили тут. Вон, залишається окремо. Лише троє. Вон четвертий знову до хати. Пурк. Побігли. Контролюрем. Ось. Прямує перший. Оп. На базу. Ось за ним другий і третій. Все туди ж. Другий, третій. Готово. Вибір гарний, враховуючи, що далі вже кінець населеного пункту, враховуючи, що стіни бетонні, і перекриття бетонні і стіни цегляні, два поверхи, це, мабуть, найкращий з варіантів. Але більше ми від цієї хати очей не зведемо. Ну, а далі ви вже по початку зрозуміли. Але ж не комплект. Треба добити четвертого сюди, до хатинки, та? Чекати довелося недовго. Дружня 38-ка за нашим проханням трохи плюхнула поряд мінку другу. І ось що ми бачимо. Хробак доєднується до трійки, що пішла вперед. Все. Коробочка складена. Всі чотири хробака внутрі. До речі, останнім якраз їх старший заходив, у нього форма така вицвіла, що світла, якщо на початку, пам'ятаєте, фільмували, на відміну від інших. І він без каски. Але всі у хаті. Добре. Далі все коротко і швидко. Спостереження беззупинне. Першими до цілі долітають побратими з 38-ї. І гарно вскривають нам. Вони зараз ховаються в будівлі десь поглибше. Адже такі приходи неприємно звучать. Перевірено на собі. Все, ми вже тут. На борту запалювальна суміш. Це багаторазове використання дрон. Він просто оператор сам приймає пілот рішення, як витратити дрон, запустити його зі скидом, чи запалити так, щоб не повертати дрон за умовах, коли він так складається. Такий спосіб можна фактично зробити пожежу будь-де. Цим часом спостереження за периметром будівлі відбувається беззупинно очами пілотів птахів Мадяра і пілотів 38-ї бригади морської піхоти наших побратимів, допоки ми ту хрень водиться. Так на мапі і нанесли. Вони своє СВО закінчили. Надійно.